Тетяня ліворуч. Товаричу контр-адмірал, 198-й начальний центр. З нагоди складання військової присяги молодим поповненням вишукован. Начальник центру, капітан першого рангу бойового відділу. Командирам взводів особовий склад до складання військової присяги на вірність українському народу привести. Вільно! Присягаю на вірність українського народу і прибув. Я, Любега Денис, Ігор Ступанець, присягаюся українському народу, завжди буду йому вірним і відданим. Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність, недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, необхідно захистити Конституцію України, законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників, присягаю ніколи не зрадити українському народу. Вітаю вас. Служу українському народові. Боже, вітаю вас. Бажаю здоров'я, успіхів. І від бійців і командирів із зони АТО вам наказ і пам'ятні листи. Встати до справи. Рос бабі! Я! Матрос Пушин! Першого рангу навчальна рота в кількості 98 чоловік військову присягу на вірність українському народу і склала. Командир роти Вілкоїн Тичина. Вільно! Вільно! Хочу від імені військової ради, командування військово-морських сил Збройних сил України сердечно привітати молодих матросів прийняттям військової присяги на вірність українському народу. За всіх часів існування української державності військова служба мала особливий статус, а люди в одностроях користувались великою повагою і авторитетом у суспільстві. Почесною військова служба залишається і сьогодні. Зміст її наповнився новими відтінками, коли кожен військовослужбовець, як справжній громадянин України, розуміє не лише на словах, а на ділі, що означає захищати батьківщину.
начальник кабінету артилерійських боєприпасів та військової підготовки. Що побудило піти на воєнну службу? Побудило то, що твориться у нас зараз в Україні, не можна стояти в стороні, треба допомагати парням хоча б так. Как родители отнеслись? Родители с удовольствием отнеслись, они меня поддержали. А кто у нас родители? Родители військовых службовцы. То есть ты потомственная военнослужащая, да? Да. Братья, сестры есть? Брат, он в Киеве, учится в университете, в Академии внутренних дел. Какие дальнейшие планы? Продолжать контракт, когда закончится, еще на контракт вставать и учиться. Расти в должности. До какой должности хочем дорасти? Как можно дальше? Адмирала. Контракт на сколько вы заключили? На 3 года. Это был первый год? Первый год, да. Как вот после адаптации к военному ритму жизни? Вполне нормально, хорошо. Мне нравится военная жизнь. График вполне нормальный. Вы тут круглосуточно находитесь? Нет. Нет. Я хожу домой, да, с 8 до 5 в рабочий день. Ну, если, не дай бог, придется вам, ну вот, родина позовет, скажем так, туда, на схит, как вы к этому относитесь? Ну, как я отношусь? Если я уже пришла сюда, будем идти до конца. Сегодня приняли присягу 98 человек. Особовий склад, який склав присягу, розподілений по військовим частинам військово-морських сил. І будуть розподілені в Миколаївській області, в Одеській області. Особовий склад прибув із декількох регіонів нашої країни. Це Тернопільська область, Чернігівська область, Одеська область, Миколаївська область. Ну і в своєму по загальній характеристиці можна сказати, що хлопці отримали знання, підготовлені до виконання поставлених завдань, пройшли також бойову підготовку, в плані було проведено з ними 2 стрільби із стрілецької зброї, фізична підготовка. І також по дисциплінам військово-морської підготовки, медична підготовка. Як ви оцінюєте моральну сьогодні наших бійців? Я вважаю, що вони здатні в подальшому виконувати поставлені завдання. І по віковій статі вони від 20 років і старше. Тобто вже свідомо вони себе націлюють на те, що їм необхідно подальшому служити в Збройних силах і виконувати ті завдання, які будуть визначені перед військовими частинами і перед військовими.